вся увага на місто Херсон. Сьогодні саме тут, на льодовій арені «Фаворит», відбудеться у нас третій поєдинок фінальної серії плей-офф української хокейної ліги «Парімач». Кирило Білоусов 22-й та Євген Шульшов 82-й. Зараз гаряче біля воріт Донецького Донбасу, і не вдалося переправити все ж таки тут шайбу у ворота. 4 перемоги на рахунку херсонських «Щук». Зараз є кидок у ближній кут. Петров на місці. Перед собою відбиває. Ну і там партнери підстрахували. Донбас непогану атаку зараз проводить Мазур. Вихід віч-навіч. Не вдається переграти Петрова в цьому епізоді. Дуже непогані швидкості у нас демонструють команди. На початку цієї гри кидок. До статистики протистояння цих двох команд ми вже пригадували. Давайте все-таки після цієї атаки вихід віч-навіч. Тут запалена рука арбітра. Буде вилучення. В позиційному захисті знаходиться в форматі 3 проти 5. Це дуже важко. Передача проходить на п'ятак. Добивання повз ворота. Ще 20 секунд залишається грати в меншості. Пугачов по борту праворуч на свого капітана. Добивання. І знов шайба не йде в ворота. Зараз дуже класно захищається Донбас Захаровим та Тиграном Манокяном. Саме Нікіфоров, Захаров у попередньому матчі зробили різницю, зробили результат. Зараз небезпечний момент на п'ятаку Донбасу, але шайба не йде в ворота, немає, тому що акцентованого китка, постійно якісь рикошети, постійно хтось встромляє ключку у потрібний час з боку Донбасу і заважає. Ще один кидок з гострого кута, можна добивати, шайба виходить з п'ятака, і це спроба відправити шайбу у ворота Олега Петрова. Класний пас, Захаров, кидок! Захаров не влучає з вбивчої позиції, граючи у більшості. Зараз грають у рівних складах. Ну і Ігнатенко тим часом втрачає ігровий знаряд. Тут миттєва контратака, кидок в ближній кут. Дяченко на місці, а от ворота не на місці. Відповідно, нічия в серії, нічия в цьому матчі, ну і зараз вже третій період у нас розпочався. Отож, стежимо за грою. Сельницький, його кидок, і рахунок відкрито, 1-0, Юрій Сельницький. Ось так, дуже несподівано, на першій хвилині третього періоду в нас рахунок стає 1-0 на користь гостьової команди Херсонського Дніпра. Дмитро Підгурський, ну таке враження, що контролює ситуацію, хоча команда його дуже швидко пропустила на початку цього періоду, а зараз відповідь, яка Дяченко перед собою, але добити не дозволяють. Задля того, аби підійняти його над своєю головою, потрібно виграти 4 матчі, поки що нічия. Ну а зараз рахунок стає 2-0, і Донбас наближається до того, аби все ж таки очолити цю фінальну серію. Дозволили зараз черговий раз під час цієї серії розрізний пас віддати супернику херсонці. І найголовніше для команди Сергія Вітера зараз витримати ось цю гру у меншості. Сельницький помиляється біля борту, не вдалося йому перехопити шайбу, повертається у гру Григорів, але не встигає він допомогти своїй команді, тому що шайба одразу, як він залишив штрафний бокс, опиняється в сітці воріт Богдана Дяченка. І скільки? Останні 2,5 хвилини, в нас здається, що Херсон грає без голкіпера і, можливо, зараз пошкодує, тому що кидок в порожні ворота, і це 3-1. Це, скоріш за все, вже перемога Донецького Донбасу в третьому матчі фінальної серії. Порожні ворота вражає, влучає в них Євген Нікіфоров. Парням спасибо за то, что выполняли до конца. Да, где-то ошибались, но выполняли то, что мы просили, о чем договаривались. Ну и огромное спасибо болельщикам. Такое ощущение было, что мы играли дома. Ну, игра равная была. Вот удаление, конечно, вот в начале третьего периода пропустили. И потом ребятам было сказано, что надо терпеть. Но вот это второй гол. Я так, ну, потом завтра разберу.
смотрю. Пропустили. Ну, надо забивать для того, чтобы играть, ну, чтобы выигрывать. Ну, так, ну, вы видели все равно по содержанию. Ребята бились. За это им спасибо. И огромное спасибо болельщикам. Поддержка, конечно, сумасшедшая.